Сама по собі реформа місцевого самоврядування, вона мала вже місце відбуватися ще років 20 тому назад і мають бути розширені саме повноваження місцеві. Тому що, наприклад, для нас, для Херсона, це є якраз таким діалогом співпраці органів місцевого самоврядування і громадських організацій, зокрема нашої фундації сприяння громадянської активності. І в цьому форматі ми маємо тісно співпрацювати, по-перше, для розширення повноважень влади, і, по-друге, залучення доступу громадян до вирішення проблем самого міста. І якраз обговорюючи це сьогодні на цьому форумі, ми можемо виробити модель або спільне бачення, стратегію, яким чином могли б співпрацювати різні сектори суспільства, громадянське суспільство, органи влади, місцевого самоврядування, безпосередньо медійники, бізнес на розвиток конкретної локальної території.